Далі до розмови військовий фахівець Олексій Гетьман. Маємо можливість з паном Олексієм говорити. Мої вітання вам. Доброго дня. Кривий Ріг, знову ж таки, атаки на дамбу. Чи погоджуєтеся ви з тим, що це така помста за вдалі дії наших Збройних сил на Харківщині і, можливо, спроби інших вдалих дій на інших напрямках? Що це за відповідь така, на вашу думку? Ну, звісно, росіяни будуть мститися, і мститися вони будуть не Збройним силам, які саме їх потрошечку знешкоджують та витіснюють з нашої території. Вони будуть мститися цивільному населенню. Вони будуть руйнувати об'єкти цивільної інфраструктури, критичні об'єкти цивільної інфраструктури, для того, щоб завдати шкоду, максимальну шкоду цивільному населенню. Щодо військової доцільності атаки на дамбу біля Кривого Рогу, то це ж ми розуміємо, що це було зроблено для того, щоб річка Інгулець розлилася, щоб створилася якась хвиля, яка може зруйнувати ті понтонні переправи, які роблять наші військові для того, щоб пересувати техніку, боєкомплекти та інше обладнання необхідне для ведення війни. Справа в тому, що понтонна переправа відрізняється від стаціонарних мостів тим, що вона знаходиться на плаву, тобто вона знаходиться на воді. Це, умовно кажучи, такі човники, які між собою скріплені, і по ним можна переправляти техніку та інше обладнання. Для того, щоб змити понтонну переправу хвилею, це потрібно, щоб була невеличка цунамі. Тому навіть з військової точки зору прорив дамби і ота хвиля, яка може піти для руйнування наших понтонних переправ, вона їх навряд чи зруйнує. Вона може трошечки пошкодити, але це якраз дуже швидко ремонтується. І з точки зору військової, по великому рахунку, це дурня повна. А ось з точки зору атаки на цивільне населення, для того, щоб якусь паніку посіяти, якусь недовіру до наших Збройних сил, до нашого керівництва, це... Мені здається, що це більш була два в одному, як то кажуть. Це і помста, і політичне рішення для того, щоб створити якусь напругу, принаймні в цьому регіоні. Може, тому що і президент з цього ворота, може, це щось так якось вплинуло. До речі, так. Не знаю. До речі, теж факт. Це може бути багато причин, одної причини нема, але це, як то в сухому залишку, це нашкодило переважно цивільному населенню. І не здавало ніякої шкоди нашим Збройним силам. Тому можна розуміти, що вони це теж розуміли, і вони це робили саме для того, щоб зробити якусь щось недобре для цивільного населення. Пане Олексію, 8 ракет випустили. Це багато на Кривий Ріг. Я не пригадую таких запусків одночасно, ще одноденних. Що кажете? Не почув вас. Одним словом, ще раз, я майже не почув вас. Можна ще раз? 8 ракет запустили по Кривому Рогу, хоча різні заяви лунали про те, що запаси в росіян не безкінечні. Це бездумне використання, чи це ознака того, що все-таки в них ще є запас? Ви знаєте, дуже, дуже небезпечно вважати ворога, навіть Російську Федерацію, якимось дурням, які не знають, що роблять, і взагалі нічого не розуміють. В них вистачає і більш-менш сучасної зброї, і так далі. Тобто це серйозний супротивник, з яким треба рахуватися в плані ведення бойових дій. Якщо ми почнемо вважати його якимось недолугим орком, чи як ми його називаємо, то це ні до чого доброго не приведе. Бо супротивника треба для того, щоб з ним воювати, для того, щоб перемагати, його треба... Пробачте за таке слово, треба поважати. В тому смислі, що поважати, що це теж військовість, і що вони вміють воювати. Інакше ми просто це приведе до зайвих втрат серед наших військових. Щодо ракет, які вони запускали. Так, вони запустили високоточні ракети, «Іскандери», «Кінжали». І не використовували ракети, які в них забагато. Це Х-55, Х-100, ракети Х-22, які не такі сучасні. Про це вже багато було розмов на різних етерах. Що вони, ті ракети, які в них є більш-менш нормальні і високоточні, і яких важко перехоплювати, вони мають обмежену кількість цих ракет. Коли ми кажемо, до речі, по Україні було випущено вже майже 4 тисячі ракет з початку повномасштабного вторгнення. Коли ми кажемо про велику кількість ракет, які вони по нам запускають, то це переважно старі ракети, яких в них... нема куди утилізувати, я так розумію, бо вони вже там 67-68 року випусків, тобто вони дуже такі не нові. А сучасні, більш-менш сучасні ракети, які важко перехоплювати, в них небагато. Їх можна рахувати навіть не сотнями, а десятками.
Тому вони ці ракети бережуть, як то кажуть, для того, щоб руйнувати якісь дуже важливі об'єкти. Ну, руйнувати важливі військові об'єкти вони не в змозі наші, тому вони їх, я розумію, що вони їх бережуть для того, щоб руйнувати критичні інфраструктурні цивільні об'єкти. І ми, ну, є такі прогнози, є такі дані нашої розвідки, і взагалі це випливає з поведінки самих росіян, що коли почнуться вже холоди, от ці високоточні ракети, цими ракетами вони будуть намагатися атакувати наші теплопостачальні станції, водогонні станції, ну, для того, щоб взимку в великих містах залишити людей без тепла, без світла. Для армії це, ну, це ще один військовий злочин, це ще одне порушення правил та традицій війни, воювати з цивільним населенням. Бо таким чином, зруйнувавши такі станції, вони не зададуть шкоду нашим збройним силам, бо, ну, збройні сили, ми більш-менш автономні, у нас є пункти теплопостачання, генератори, ну, все, що треба. Тобто, ну, будь-яка частина може виїхати в чисте поле, як то кажуть, і там зробити собі і електрику, і тепловоди, все, що треба. Тобто, руйнування об'єктів критичної інфраструктури цивільної не зашкодить збройним силам, а зашкодить виключно цивільному населенню. Тому вони на це готуються. Ну, це політичні та терористичні дії з їхнього боку, по-іншому це важко пояснити. Пане Олексію, але мушу сказати нашим глядачам цікаву новину про те, що так же пишалися цими ракетами «Кинджал», супернові в світі, а одна вилетіла і не долетіла до Кривого Рогу, упала прямо на територію Російської Федерації. Москалики сказали: «Ой, лишенько, біда прийшла в наш дом, шестеро постраждалих і все інше». От воно, диво російського військового прому. Я мушу вас запитатися ще про... Дивіться, ці ракети, вони дійсно, вони сучасні ракети, вони більш-менш потужні. Ну, коли їх тільки розробляли, коли вони тільки з'явилися, про них казали, що ці ракети не можуть прихопити жодна засоба протиповітряної оборони, не сучасна, не перспективна. Але ми їх дуже вдало збиваємо. Ну, це Росія. Вони опитний зразок, 2-4 ракети, може, дійсно зробили там ручна робота, зробили дуже обережно, і вона, може, дійсно непогано літала. Коли випустили в серію, ну, ми знаємо там, як вони прийшли, заворотник залили зранку. Ну, це ж Росія. Тобто, і вони могли там десь, і так все йде. Тому я думаю, що просто ці ракети, які по тактико-технічним даним, вони, ну, більш-менш непогані, а так, як їх зібрали, ну, то вони отак і летять. Ну, це ж ексцес виконався, чи ексцес вообще Російської Федерації. Ну, це такі люди, що з ними робиш. Та що казати, якщо тут уже розвідки різних країн і Інститут вивчення війни говорить про те, що Путін, каже, переживає за алкоголізм серед вищого керівництва військового Російської Федерації. Отож, так, вони прийшли, з алкоголізмом у них все добре. Алкоголізм у них процвітає. Тут вони впереді планети всі. Олексій, я хочу з вами проаналізувати, будь ласка, ще свіже ранкове зведення Генштабу. Цікава цифра, вона мені дуже сподобалася, принаймні. Збройні сили України, за даними Генштабу, вразили 13 опорних пунктів ворога. Я давно не чув таких великих цифр саме по опорниках. По кількості знищених росіян і взагалі що це для людей невійськових, поясніть. Ну, в тому самому зведенні написано, що було зроблено 330 вогневих ударів по військам Російської Федерації. Дивіться, поки що нам вдається знищувати, більш-менш вдало знищувати їхні стратегічні склади, які знаходяться неподалік від лінії розмежування. Це стосується пункту постачання, литовищ, ну, всього, що там, що можна знищувати. Якщо, ну, якщо все ж таки ми рано чи пізно отримаємо ті ракети, які нам потрібні, які мають велику дальність, ми зможемо знищувати вже не тактичні склади, а стратегічні склади, тобто які знаходяться більш-менш на далині від лінії фронту. От дивіться, що таке, чим відрізняються такі склади? Ну, то склад, то значить склад. Не зовсім так. Тактичні склади, які знаходяться в безпосередній близості до лінії фронту, вони забезпечують ті війська, які знаходяться на лінії фронту. Лінія фронту у нас дуже велика, тому таких складів має бути багато. А раз їх має бути багато, то, звичайно, вони є невеликі. Ну, за об'ємом, за тим, що там знаходиться, зброя чи техніка, чи щось інше, чи паливно-мастильні матеріали. Тобто це такі невеличкі склади, які розташовані вздовж лінії фронту. Стратегічні склади, де знаходиться велика кількість зброї, техніки чи паливно-мастильних матеріалів, вони знаходяться, ну, звісно, далі від лінії фронту, але сучасними ракетами ми поки що туди дострілити не можемо. Тому ми знищуємо тактичний склад,
Ну, вони сумують, але швидко його поновлюють і з великих складів перевозять на ці маленькі склади. Ну, це як оптирозниця. Пробачте за таке порівняння торгове. Якщо нам вдасться знищувати ці, ну, може так буде зрозуміліше. Якщо нам вдасться отримати ці ракети, які нам потрібні, якби ми будемо знищувати вже оптові, умовно кажучи, стратегічні склади, то в них будуть більш великі проблеми з забезпеченням своїх військовослужбовців. Тому дуже добре, що ми знищили таку кількість, ну, відносно невеликих, це все одно успіх їхніх баз, але дай Боже, щоб все ж таки ми отримали ту зброю, що нам потрібно, і тоді ми будемо знищувати великі склади, тоді вже їм буде, ну, точно, що дуже важко щось протидіяти нашим військам. Одна хвилинка. Все частіше чуємо у зведеннях знищення, про знищення російської авіації, зокрема про хвалених росіянами алігаторів К-52, які виявилися такими громіздкими машинами, які настільки двиготять, що проблеми з усім, чим тільки можна в цих броньовиках, нібито, літаках, вертольотах, точніше. Скажіть, будь ласка, вони просто активізували польоти, чи це ми вправніші стали? Ну, дивіться, ну, по-перше, слухайте, ну, за рахунок можливості. Ну, вони там такі літуни, що, пробачте, вони розуміють, що їх будуть нищити. Колись, мандилось буде в люті вже біля Київського моря, і там от, в березні і в квітні місяці, там, що робили їхні льотчики на цих гелікоптерах? Вони розуміли, що ми їх знищимо. Тому вони вилітали над Київським морем, тільки там десь далеко, там біля Чорнобиля, піднімали носи своїх гелікоптерів, пускали, неприцільно пускали ракети, мовно, в наш бік, і тікали обратно. Ми не могли зрозуміти, що це відбувається. А потім нам люди, які на цьому розуміються, пояснили, що вони за бойові виліти отримують, ну, певну фінансову нагороду. Тому вони начебто зробили бойовий виліт, але не попадали в зону нашого обстрілу і тікали. Пане Олексію, мусимо три крапки поставити. Це такі люди, що... Тому, да, це... і плюс до того, ці літаки не дуже такі потужні, як, наприклад, американські літаки, і вони не... які не перебували всіх польських, як наш з вами земля. І наші засоби протиповітряної оборони, всі засоби, і великі, і маленькі, вони вже мають великий бойовий досвід, і нищити ці гелікоптери, ну, це вже не дуже велика. Дякую дуже, що лише варті приклади, коли зі стугни б'ють по вертольотах російських наші збройні сили, наші вояки. Це дуже класне відео. Хто хоче, пошукайте в Ютубі, дуже можна насолоджуватися. Дякую. Авіацію ще лишимо до наступної розмови, детальніше або обговорити, бо просто не встигаємо вже, а цікаво. Олексій Гетьман, військовий експерт, з нами був.